На Косівщині відбувся вишкіл. Його організувала громадська організація «Тризуб» імені Степана Бандери. Учасники – молодь віком від 12 до 25 років. Вишкіл провели напередодні Дня Конституції. Продовж 3 днів досвідчені інструктори ділилися із учасниками військовим досвідом, різними вміннями та навичками. Тактична підготовка, подолання смуги перешкод, орієнтування на місцевості, домедична підготовка та екскурс в історію. Таким насиченим є національно-патріотичний відкритий вишкіл організації «Тризуб». Заняття для молоді члени «Тризубу» вже не вперше проводять на території Прикарпаття. Початок літа насичений військовою підготовкою і для учасників вишколу в Нижньому Березові. За декілька днів молоді хлопці та дівчата знайомляться із азами спеціальної підготовки. Це вкрай важливо у час російсько-української війни, каже головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» Олег Микитюк. На території Косівського району цьогоріч перший табір. Минулого року восени ми проводили на цій самій території. І раніше брали участь як інструкторська ланка в вишкільному таборі правої молоді, правого сектору. Усі інструктори мають бойовий досвід і по інших напрямках, по ідеологічній роботі, по топографії, по медицині. Одним із ключових компонентів навчання у вишколі є ознайомлення учасників із зброєю, каже Олег Микитюк. На вишкільних таборах, особливо на відкритих вишкільних таборах ТРЗБУ, використовується тільки навчальна зброя. Звичайно, ні про яку робочу зброю мови бути не може, адже ми всі розуміємо, що є техніка безпеки поводження і, відповідно, потрібно цього всього дотримуватись. Проте зброя – це вже останній фактор у боротьбі із ворогом, наголошує Олег Микитюк. І додає, що організація «Тризуб» також акцентує увагу на медіаграмотності та медіабезпеці. За словами головного командира, учасники аналізують різну інформацію на достовірність, щоб об'єктивно оцінювати події. Наші медіаресурси, медіапростір увесь просто заполонений шлаком. І зараз пересічному громадянину дуже важко зрозуміти і тверезо оцінити ситуацію і ту чи іншу подію, яку викидають в інформаційний простір. Тому, включаючи і таку діяльність, наші вишколи допомагають дітям здобути навики критичного мислення. Вишкіл зібрав більше 20 учасників. Більшість – хлопці, дівчат – лише 2. Учасниця Анастасія ділиться. Вишкіл для неї став безцінним досвідом. Враження дуже гарні. Вишкіл багато чого навчає, багато чого пояснює, дає розуміння як ідеології, так і фізичної підготовки. Інструктора дуже стараються, все дуже гарно пояснюють. Я дуже багато знань вмінь. Навчили дуже багато тактичної справи, навчили багато про зброю, навчили багато вправ таких, що дійсно ніде такого не навчать. Одному із наймолодших учасників бойової підготовки лише 12. Олександр пригадує, коли дізнався про вишкіл, то вирішив поекспериментувати, чи витримає він різні навантаження. Наприклад, чи подолає перепони на смузі перешкод. Мені тут нічого не давалося важко, тільки те, що тунель трошки, те, що прилазити було важче. Вишколи у Тризубі завжди цікаві і лише для сміливців, вважає позивний Сірко. Я сам тризубець, тому для мене нічого тяжкого не було. Так що і ні для когось тризубець, я теж вважаю, що тяжкого нічого не було. Загалом такі вишколи – це випробування на витривалість, швидкість, кмітливість, а ще на знання історії.